Вітаю тебе у моїй майстерні. Хочу поділитися прямим ефіром, який проходив 1 квітня на тему акварель, вода і пігмент. Якість не ідеальна, тому що це був прямий ефір, але навчаємося і досліджуємо. Так, і сьогодні у нас прямий ефір акварель, вода і пігмент. У нас буде невеличке таке, ну, не дуже складне питання. Ми його зробимо з одним всього лише кольором, але нам ця справа дасть змогу вивчити пігмент і вода, тобто яке співвідношення пігменту і води. В принципі, сьогодні тобі треба буде акварель, папір, пензлі, вода і серветки, щоб вони просто були близько біля тебе. І, звичайно, палітра. Ось, я зараз переключаюся. О, так. У мене два екрани, дві камери включені. Можеш їх переключати, як тобі зручно. Можеш туди і туди, як хочеш. Але, звичайно, топ краще, тому що буде зрозуміліше, як... Я можу бачити все. Дві камери краще. Так ось, почнемо. У мене простий альбом для акварелі. Це не супер якась там дорогий папір. Я для таких досліджень і тестових штук зазвичай беру щось простіше і недороге. Тому що коли вже малюю, то тоді стараюся вибирати якусь дорожчу бумагу. А для таких тестів нам буде, в принципі, цієї достатньо. Так, акварель у мене сьогодні буде теж проста. Це студійна акварель, не професійна. Можна взяти взагалі саму просту дитячу навіть, якщо немає якихось дорогих акварелей. В принципі, можна взяти так само рідку. Неважливо, який тип акварелі, важливо, щоб акварель була. Навіть якщо гуашка, можна гуашку розвести, в принципі, щоб вона була така дуже рідка. Отже, якщо в тебе акварель невелика, тобто маленька така, як у мене, то можна буде замалювати всі кольори, які в нас є на нашій акварельці. В принципі, в нас їх небагато, можна вибрати, я виберу якісь два кольори, і ми з них виберемо, які будемо працювати. В принципі, я зараз попробую голубу одну, і так само попробую червону. В мене декілька стаканчиків води, зазвичай я їх розділяю на теплі і холодні. Це як мінімум. Тоді зручніше працювати. Але буває так, що я їх плутаю, потім вода вже брудниться, і тоді вже нема сенсу. Але загалом, коли більше стаканчиків, тим менше треба бігати їх міняти. Ось. І зараз ще якісь кольори візьму. Ось, я зараз між цими трьома буду вибирати, який кольор мені. Секунду, у мене тут перебой. Є. В мене, в принципі, три кольори. Я не знаю, скільки в тебе. Можеш, в принципі, вибрати або будь-який кольор. Зелений, синій, неважливо. Бажано, щоб просто був не жовтий і не світло-коричневий. Да? Тобто яскравий, чому? Щоб ми бачили наш результат роботи. Ось, далі треба якийсь кружок. У мене отакий диск, я його використовую, щоб зробити круги. Нам потрібно намалювати на нашому диску два круга. Нам, щоб помістилося два. От один тут, один тут. Це саме важливе, щоб ми могли просто два помістити. Я його беру олівчиком. І це основна, в принципі, наша площа, де ми будемо сьогодні працювати. Перша вправа в нас буде йти від насиченого кольору до прозорішого кольору. І друга вправа навпаки, від прозорішого до насиченішого. І таким чином ми зможемо попрактикувати оцю насиченість і прозорість, і відповідно співвідношення води і пігмент. Сьогодні у нас вода і пігмент, в принципі, це основа акварелі. Працювати з водою і пігментом. Чим частіше робити якісь такі вправи, тим потім краще і швидше можна досягнути бажаних результатів в роботі. Тому такі вправки я зазвичай намагаюся радити робити як можна частіше, і просто їх можна вибрати, різноманітні варіанти, їх дуже багато є, щоб не було нудно. Тому
Давай приступимо. Я думаю, що я один зроблю рожевий, а другий в мене буде червоний. Або рожевий, голубий. Не знаю, зараз побачимо. Нам ще обов'язково потрібна палітра, щоб нам було теж зручно працювати. Саме головне, візьми ще якісь серветочки чи тряпочку, щоб можна було лишню воду забирати. Замішуємо наш пігмент. Ми беремо, я беру капельку води і приблизно таку ж капельку фарби, щоб в нас було один до одного. Бажано, щоб колір був такий досить насичений, можна ось тут збоку його просто попробувати. Да, тобто, якщо він у нас насичений, супер, нам і він підходить, і ми будемо над ним працювати. Далі нам потрібно зробити в центрі нашого листочка, оцього нашого кружочка, таку хвильку. І максимально її розтягнути, поки вона суха, ця хвилька. Розтягую я водичкою. Не обов'язково дотягнути до кінця, можна просто до половини навіть нашої цієї області. Можна дотягнути тільки до половини. І я беру знову фарбу і ще раз насичую край. Потрібно, щоб край у нас був такий сильно-сильно насичений. Є. Поки воно в нас висихає, старайся багато води не додавати, тому що треба буде багато часу, щоб сохло. Поки воно висихає, я знову замішую свою фарбу, тому що в мене вона тут закінчилася. Перевіряю, чи в мене та сама консистенція, тобто тут, де я робила полосочки, я знову ставлю і дивлюсь, чи вони схожі. Якщо вони схожі, значить супер, я попала в мій колір, який мені потрібен. І тепер цю крапельку я додаю в неї ще каплю води. Таким чином ми робимо її світліше і зможемо зараз провести другий шар по нашій хвильці. Ось. Якщо багато води, можна злегка трішки промокнути, щоб вона у нас просто швидше підсохла. Саме головне, зараз не багато води, я ще раз повторюю, тому що якщо буде багато води, ми будемо дуже довго це робити. У нас все-таки лімітований час, і ми повинні контролювати вологість нашого паперу. Ось. У мене, в принципі, ось тут бортик ще вологий, оцей, але ось сюди нижче в мене вже підсохло. Тому я беру мою фарбу і спускаюсь от на пару сантиметрів, 2-3, якраз де в мене тут підсохло. І провожу ще раз нашим пігментом. Тепер я не дотягую до кінця, я дотягую до того ж краю, де в мене була фарба. Тепер знову додаю ще трошки води, цю капельку, яка в мене була, в мене вона стає ще світлішою. І знову ж таки, в мене ось тут перших 2 сантиметри, вона волога, ця в мене вже підсохла. Тому я продовжую знову таку саму хвильку роблю, просто нижче отут. І край трошки розтягую. От навела я одну лінію, а другу розтягнула на сантиметр. І знову ж таки лишаємо трошки, щоб підсохло. У нас повинна виходити така слойність. Тобто в нас є перший слой, є другий слой, зараз третій. Ми додамо ще зараз води в нашу капельку. Вона ще стає світліша. Трішки буквально чекаємо, щоб підсохло. І зможемо далі продовжити. Я дуже люблю цю вправу, тому що насправді такою вправою можна створити справжні картини. Якщо взяти великий формат паперу і в ньому робити такі хвилі слоїв, може бути ефект, наприклад, гір, ефект води, хвилі, і вона така слойність цікаво дуже виглядає, я її дуже люблю.
Знову ж таки, в мене ось тут сантиметрик ще вологий, сантиметрик вже підсох. Я беру цю фарбу і знову провожу трішки нижче, ще один слой роблю. І спускаю на сантиметр, тягну вниз до нашого краю. Є. І, в принципі, останній крок, це оцю капельку, яка в мене лишилась, я ще розбавляю з водою, вона в мене вже має бути зовсім світла. Ось тут з краю я позначаю, можна побачити, що вона в мене все світлішає. І останнім цим кольором я заповнюю повністю цей шматочок, який в мене лишився. Ось так ось. Супер. Дуже люблю такі гори, я їх просто обожнюю. В принципі, вправа заключається в тому, що з другої сторони потрібно зробити те саме, але тут уже буде ефект інший, тому що накладатися воно буде по-іншому, бо в нас уже суха ця сторона, і слой за слоєм накладати по-сухому. Ми це будемо робити паралельно з цією, тому поки що просто залишай, як воно є, і ми зараз намішаємо колір. Я мішаю одну ячейку, знову ж таки, яскраву, насичену. Намагаюся попасти в той самий відтінок, який в мене був перший. Таку саму ячейку я розмішую ще декілька разів. Ну, мені десь треба 5 кроків буде, тому десь 5 ячейок я замішую таких от інтенсивних. Води в мене тут майже немає, тобто в мене просто вологий пензлик і пігмент, який я набираю з моєї акварельки. Просто воду ми будемо додавати в процесі, тому я й не додаю сюди воду. Ось. У мене ось тут є вода, от в цій першій, а тут води майже немає. Оця перша, вона нам потрібна для оцієї роботи. А ось ці 5 нам будуть потрібні для цієї роботи. Ось, просто ми з цією будемо зараз поступово працювати, бо нам треба саме подивитися шаровість. Спочатку давай додамо сюди один шар. Щоб нам його додати, нам потрібно в цю першу капельку додати ще водички. Тобто я беру на пензлик водичку і каплю води додаю, таким чином я роблю її світлішою і провожу лінію десь приблизно в 2 см, знову ж таки, щоб вона в нас була. Ось так. І в мене 2 сантиметри приблизно я зробила. І зараз вона в мене залишається висихати, а ми будемо працювати поки що над цією. Тут нам потрібно навпаки йти від світлішого до темнішого. Тому нам потрібно взяти поширше пензлик. Я беру такий от круглий, великий. Далі беру багато води. Капаю собі в сусідню ячейку. У мене її води десь наполовину заповнюється моя ячейка. Далі беру з сусідньої буквально трошки пігмент і розвожу його водою. Можна збоку знову ж таки поставити собі капельку і подивитися. Він повинен бути дуже світлий, схожий на оцей останній. І цією всією водичкою я заповнюю повністю мій кружочок. Саме головне не перенаситити водою, тому що знову ж таки, якщо в нас зараз перенасититься водою наш листочок, то нам прийдеться довго чекати. Тому його треба заповнити, а лишню воду забрати. Щоб забрати лишню воду, у мене просто серветка в руках, і я забираю її з листочка і витираю об серветочку у пензличок. Таким чином можна забрати лишню воду і залишити тільки ту, яка нам потрібна кількість. Старайтеся дуже мало залишити, щоб лише просто у нас взявся пігмент. Поки ми це робимо, у нас вже ця штучка мала би підсохнути зверху. І поки ця буде висохати, ми візьмемося знову за цю.
Я повертаюся до мого попереднього пензлика, меншого. Перша ячеєчка, з якою ми працюємо, сюди додаю капельку води. Розмішую рівномірно. І знову ж таки провожу 2 см на моїй цій лінії. В цій вправі саме головне – це співвідношення. Тобто, якщо контролювати кількість води і кількість пігменту, звичайно, воно йде все одно на глаз. Да? Ми не можемо виміряти прям ідеально до математичної точності. Але чим краще, чим детальніше, там, уважніше продивитись на пензлик, продивитись на кількість води і кількість пігменту, тим краще буде результат і точніший результат. Є. Поки в нас це висихає, вертаємося до нашої нижньої. Я беру пензлик знову великий, в цю капельку води, де в нас залишилось, якщо вона в тебе теж залишилась, якщо ні, просто добавши сюди води, щоб в нас просто вона була більша, да? Нам потрібно, щоб в нас було досить багато води. І тепер сюди я додаю раз пігмент і другий раз пігмент і замішую. Вона в мене має зробитися інтенсивніша, ніж попередня. І цим кольором я роблю одну хвильку знизу, повністю розтягую до нижньої частини мого кола. Лишню воду знову ж таки я промакую і забираю. Старайся не сильно шурувати папір, тому що якщо багато і часто шурувати папір, можна його скатати. Бажано просто легенько поверху водити, щоб пензлик вбирав лишню воду. І цим же кольором я провожу зверху таку саму хвильку. Таким чином, щоб у нас посередині залишився оцей світлий тон, який був попередній. І цю знову ж таки розтягую. Лишню воду забираю. Оця нижня вправа, вона мені більше завжди подобається, ніж перша, тому що над нижньою цікавіше працювати. Над верхньою якось швидше ти працюєш і не так бачиш послідовність, а над нижньою більше послідовність вивчаєш. Отже, це поки в нас висихає, ми вертаємося до верхньої. Я беру знову мій пензлик маленький. В цю верхню мою ячеєчку, з якою я працюю з верхньою, додаю ще каплю води. Знов змішую і провожу ще одним шаром ячеєчку. Можна тут уже самому контролювати, яку ширину ти хочеш. Можна на 2 см підніматися, можна на сантиметр. Це вже як тобі картинка твоя тут складається, як тобі подобається. Є. І залишаємо її висихати. Вертаємося до нижньої. Нижня моя ще не підсохла. Я її трошки промакну легенько. Коли промакуєш, може трошки пігмент висвітлитись. Але якщо папір не до кінця висох, да, він почав висихати, то коли ти промакуєш, він просто воду забирає, пігмент уже не так прибирається, коли зовсім по-вологому. По-вологому, якщо макнеш, зразу можна такий кусок витягнути. З такою напівсухою так не вийде. Ось, вертаємося знову сюди до цієї ячеєчки. Я додаю сюди каплю водички, щоб в мене просто була ємкість знову на половину води. Да, тому що моя ячеєчка, вона зазвичай наполовину повна, оця нижня. В цю ячеєчку тепер мені треба додати 3 рази пігмент. Тобто я беру із сусідніх моїх ячеєчок, 3 рази забираю пігмент, розмішую і пробую ось тут, чи в мене справді вийшов темніший. Якщо він не виходить темніший, можна ще капельку взяти пігменту. Тоді я беру цей колір і спускаюсь на декілька сантиметрів нижче, на сантиметр-півтора можна. І знову ж таки заповнюю всю цю частину. Головне, знову ж таки, контролювати воду, щоб вона у нас не була дуже перенасичена водою. І так само зверху робимо.
Якими акварельками користуєтеся? Роса. Роса українська. Так, да, вони мені дуже подобаються. Дуже ними довольна. Навіть краще, ніж російські ці Невська палітра. Дійсно, я краще. Я згодна. Але майже неможливо знайти їх нові кольори. Маєте на увазі росу? Так. Вони мають десь 10 нових. Вже такі чудові, але не можу знайти. Я не можу тільки два кольори докупити, а всі інші які? Купила. Які? У мене немає Марса нового, я його ніяк не можу купити, його постійно нема. Mm. І ще якийсь один колір, зараз не згадаю. Можливо, якийсь зі світлих дуже там таких. Тож постійно його нема. Рожева опера, виноградник. Оце, напевно, рожевої опери в мене немає. Можливо, можливо. Давайте повернемося до верхньої, беремо знов капельку води. Я в цю верхню мою додаю ще капельку води, розмішую, перевіряю, чи вона в мене... А, ми не перевіряли. Просто починаємо наносити, тому що вона в нас повинна світліти все одно. І дивимося, як у нас шари накладаються гарненько. Можна побачити, що цей другий спосіб у нас відрізняється від нижнього, да? Тобто вони так само висвітлюються, але в нас видно такий, що перехід, де в нас дві фарби накладають. Тобто є такий бортик. Тут таких бортиків немає, він якби шар за шаром накладався. А тут, із-за того, що ми чекаємо, ефект трошки інший, тому що сухий папір. Так, давайте спустимося вниз. У мене, знову ж таки, вона не встигає підсихати. Я її трошки промокну. Я промокаю тільки нижню сторону, а верхній сантиметр залишаю вологим, хай він там собі підсихає. Тому що ми все одно спустимося на 1.5 сантиметра десь нижче, і в нас якраз буде запасік. В цю капельку своєї водички, яка в мене була, я знову ж таки додаю трохи, щоб в мене було кількість води однакова, половинка моєї ячейки. І тепер в цю фарбу я повинна додати 4 рази пігмент. Я з сусідніх ячеїчок їх забираю, рівномірно розмішую і пробую, чи вона темніша. Поки що не темніша, буду забирати ще раз. Ось зараз вже темніша. Є, і цією фарбою, знову ж таки, ми робимо новий шар і спускаємося вниз. Тут, якщо довше чекати, щоб воно повністю висохало, можна мати такі гарні рівненькі края. От в мене зараз уже нижня трошки розсіюється з верхньої, тому що треба чекати. Ось, якщо повністю чекати, то тоді будуть такі різкі, гарні краї. Ось так. Дуже класно робити справді велике коло, тому що там можна зробити дуже великий перехід. І можна робити такий дуже маленький крок, да? Тобто між відтінками робити такий малесенький зовсім перехід, і він тоді цікавіше виглядає. Ось, тому, в принципі, на великих роботах можна робити це, гратися довше. Да. У мене підказує, що в нас ще 10 хвилин залишилося. Якраз ми встигнемо закінчити верхню частину. І нижню, в принципі, якщо ми не встигнемо закінчити, то систему ви зрозуміли, да? Тобто, що можна ще сюди докласти пару шарів і закінчити його вже повноцінно. І я дуже люблю такі круга, їх можна робити, скажу, на всі кольори. І це дає таку практику саме відчуття фарби вашу. Тому що багато хто лінується робити такі вправи, а я насправді їх раджу, тому що потім ви як експерт своїх фарб можете багато чого досягнути швидше, ніж ви граєтеся в процесі. Я вертаюся зараз до верхньої частинки, знов додала сюди капельку, розмішала і світлішим цим відтінком роблю ще один крок. В принципі, в мене тут місця небагато залишилось. Я думаю, що в мене тут ще один крок, напевно, влізе. У мене вже не влізає. Можете заповнити.
Є. Мені подобається більше нижня частина, тому що тут слоїсть така от рівномірна, і якщо так само чекати між слоями, чекати багато часу, чи взяти фен, наприклад, і його сушити, можна так само таку плавний перехід отримати, як у нас тут внизу. А верхня частина в нас такий, як пиріжок більше виглядає, да? Тому що в нас є на кожному краю такий стик. Стик, і він, в принципі, приблизно в однаковий тон виходить, тому що в нас там ж багато вже фарби одна на воді. Так, майже. Тому, ну, тут, в принципі, просто два варіанти я хотіла показати, як можна його робити і так, і так. В ідеалі це повинен бути кожне коло в окремій техніці. Можна навіть пробувати по вологому, по сухому, да? Тому що в нас в акварельках є дві техніки – волога і суха. Можна так само такі кружочки досліджувати один в вологому спочатку все робити почергово, а другий в сухому. При тому, що кожну частинку кожен раз мочити. Да? Тобто от ми замочили круг, повністю його заповнили, висушили, знов намочили кусочок уже, зробили колір, який нам треба, знов висушили. Це все такий довгий дуже процес, але теж дуже цікавий, і тоді результат буде інший. Тобто можна буде теж побачити таку слоїсть кращу. Давайте ще тут знизу якраз зробимо ще один шар. У нас якраз є час на це. Нам потрібно зробити наш колір інтенсивніше. Ми просто додаємо ще одну капельку до нашої нижньої фарби. Перевіряємо, щоб він був темніший. І робимо ще одну полосочку. Є. У мене вже нижній дуже тут вологий папір, і такий чіткий край не виходить на жаль. Треба знову ж таки трошки чекати довше. Я дуже часто використовую фен, просто він буде тут гудіти нам в прямому ефірі, тому я його навіть не думаю включати, буде незручно і шумно. В домашніх умовах своїх вдома можете використовувати теж фен і пробувати його сушити. Ось, якщо бажаєте, можете показати, що у вас вийде, мені буде цікаво, можете прислати мені кудись фотографію. Я прошу, так, я трошки підсушу це і вийшло. Бо дуже цікаво. Я от зараз ще розкажу, як я досліджую свою акварель. У мене на кожну акварельний набір я роблю ось таку викраску. Це дуже корисна теж штучка. Ця в мене, наприклад, палітра, яку я тільки що малювала, це петербуржська студійна. Ось, це в мене викраска на уже на росу, да, нову, яку з'явилася художня, і не студійна, а саме художня. І я її заповнювала. Далі я беру кожний колір окремо, да, тобто в мене там є жовті, коричневі, рожеві, зелені і так далі. Роблю розтяжку, і так само можна робити такі кружочки, да, і додати собі в таку папку. Я їх збираю в такий от собі саморобний блокнот, і туди складаю, тобто всі мої оці дослідження по кожній фарбі. Це дуже теж корисна техніка, тому що, знову ж таки, можна навчитися краще знати свої фарби. І в мене дуже багато різної акварелі, напевно, десь, може, 5 чи 6 різних виробників, і вони всі різні. І оці всі викраски, вони відрізняються. Особливо тон відрізняється, коли ви розтягуєте, ви бачите цю різницю. Є які дуже схожі, так, да? А половина десь пігментів відрізняється. Хоча якби вони називаються однаково, але замішування різне, і відповідно дуже цікаво їх досліджувати. І також я роблю таку табличку, я не знаю, чи ви знаєте, чи пробували таке робити. Я можу розказати, наприклад, от якщо в мене 4 кольори, які я досліджую, я їх позначаю ось тут. А в цю сторону я вибираю там 5-6 кольорів різних, теплих і холодних, які я буду досліджувати, як вони змішуються один до одного. Да? Тобто капельку такого, і дивлюся, як він змішується, і позначаю його. Сюди кольори можна вибирати, які хочете. Ну, тобто це по бажанню, просто які ви частіше використовуєте, наприклад, да? І такі робити таблички, потім ви, коли, наприклад, малюєте зелені, ви можете відкривати свою таку табличку, як табличка множення, і знаходити той відтінок, який вам подобається. І от я от хочу це, і ви знаєте, які там відношення взяти, і його швидко створити. На це треба потратити час, але потім ви швидше працюєте. Мені дуже цікаво, я люблю дивитися, як змішуються оці яскраві кольори, оцей бірюзовий і салатовий. Він завжди таку дає структурність фарби. Там, напевно, є якась пігментність чуть-чуть друга, і вона такими пузирками чи полосочками, ну, завжди розтягується. Тож дуже-дуже цікаво.
Ось, в принципі, так. От можете теж таке пробувати робити, і я думаю, що ви краще познайомитеся зі своєю акварелькою і будете її краще знати. А який у вас улюблений папір? Папір, який улюблений, переважно так. Використовую Роса. Буває так, що беру італійську бумагу, але рідко. Тобто вона в мене для якихось там, не знаю, особливих замовлень, чи хтось хоче от іменно цей папір. В принципі, Роса мене задовольняє повністю, і ну, я її використовую. Дуже часто я купляю в величезних цих листах B1 і вже його потім ріжу собі, як мені хочеться. Тому, якби, немає ніяких претензій до Роса. В принципі, ціна і ну, папір мені якість подобається. Можливо, якби я була там суто тільки акварелістом, да, тобто займалася тільки акварелью, то мала би більше якоїсь переваги іменно до назв акварелі. Так як я користуюсь різними фарбами, і олійні, і акрилові, і акварельні, тому я не прискіплива до паперу саме акварельного. Бувають такі рідкісні випадки, коли сам папір неякісний. От попався в пачці, там один-два листка неякісні. І це зразу видно, тому що ви починаєте працювати, він там або скатується, або... Фарба не лягає, так. Да, буває, фарба не лягає, таке буває. Але, якби, ну, це не виключення, тому що великі листи, вони ж так само виготовляють їх у великих листках, і якась частина листка може бути в тому самому якомусь заводському від механізмів і маслі, там, якому не видно, да, слой, там, чи ще чогось там може бути зверху, і воно може бути таку пленку давати. Ось, якби воно різне буває. Я колись пробувала папір ручної роботи, мені дуже сподобався. Хоча таку техніку я не вмію робити, на жаль. Я була колись на папірні, це дуже цікавий процес, як створюють папір, але реально якість того паперу, він просто чудовий. І якщо ну, знайти хорошу папірню і в них замовляти для малювання, вони можуть зробити будь-яку грамність вам паперу, навіть саму велику плотну, і вона реально дуже класна. І там цікаві ефекти можна теж зробити. Хоча, наприклад, портрети на ній не вийде малювати, да? Але природу, квіти вийде. Тому, якби, ось так. У нас вже менше одної хвилини. Я вдячна вам, що ви приєдналися. Пишіть, ще приєднуйтеся і... Вам дуже буду дякую. Буду щось ще придумувати цікаве. Тому до зустрічі. Обов'язково прийшліть, що у вас вийшло. Так, зробимо. Дякую. Так, дякую. І вам дякую. Сподіваюся, вам сподобався цей прямий ефір. І також мені дуже цікаво побачити ваші результати, якщо ви працювали разом зі мною. Присилайте мені в будь-якій соціальній мережі. Також можете мене підтримувати або на Patreon, або на карточку Приватбанку будь-якою сумою для вас зручною. Дуже дякую. І також не забувайте, що коментарі до цього відео важливі, тому що саме з ними я зможу створювати ті відео-уроки, які вас цікавлять. Пишіть, коментуйте, і будемо разом навчатися і досліджувати.